Уряд централізував закупівлі, пов'язані з цифровізацією. Відтепер у цій сфері державні підприємства «Українські спеціальні системи» є централізованою закупівельною організацією. Ми створили сайт, щоб кожен фахівець, який займається закупівлями, міг чітко та ефективно виконувати процедуру. На сайті є форма заявки на проведення закупівлі, яку необхідно завантажити, заповнити та подати в один клік. Тут ми роз'яснили, для чого створено централізовану закупівельну організацію, переваги системи, як це працює та процедуру закупівель. Також до нас можуть звернутися інші державні замовники, для яких треба здійснити закупівлі у сфері цифровізації. Для додаткової інформації ви можете звернутися за контактами, розміщеними на сайті. Здійснюйте закупівлі у декілька кроків.